вітаю. І так продовжую свій експеримент з вирощування водоростей, отримання електроенергії з кожної ячейки. Я почав будувати їм постійне місце перебування з можливістю рециркуляції. Значить, я роблю такі ячейки. Зараз покажу. От кожна така ячейка – це електричний елемент з утворенням осаду тут внизу і накопичення його влітку і подальше зимою використання для виробки біогазу. От я вирішив зробити таку простішу конструкцію, найпростішу. Не заморачуватися якимись там пластиками і так далі. Бюджетний варіант. Тобто цей експеримент, він повинен бути, може, дешевше. Помилки у мене будуть стопудов, тому я, щоб була можливість їх виправити. Тут буде води осад, кожна ячейка буде можливість її замінювати, рециркуляція через цю ємкость. Ну, є ще багато питань. Водорослі перезимували добре. Зараз вони потрошку нарощуються, відходять. Вони ще не активні, але всьому свій час. Так вони виглядають. І так, цей проєкт поки що продовжується. Поки ще є в мене можливість цим займатися. Зелена технологія з отриманням біомаси для влітку, для подальшого вирощування, зброжування його з субстраті. А осад із водорослі буде як каталізатор, тому що для біогазу потрібен водород, води. Без цього нічого не буде. Саме водорості утворюють його в достатній кількості. І вирощування, і окрім того, вони будуть виробляти електроенергію. Я вважаю, що це буде набагато ефективніше, ніж сонячні панелі. Ну, я думаю, не один раз. Тобто ми енергію будемо отримати не тільки тоді, коли сонечко світить, а навіть зимою. Поки що я зроблю на 10 елементів таких, там буде видно.